Усіх вітаю з вами. Я Надія Васіна та Надія Васіна. Шоу. Сьогодні у нас чудовий день, 24 серпня, день незалежності України. Я усіх нас вітаю і вклоняюся перед нашими захисниками за сьогоднішній день за наше життя, за нашу можливість жити і бути прямо зараз а, в ефірі. А, нагадаю, що партнер проекту «Морщинська спорт перше правило тренувань навпроти мене Василь Вірастюк, почесний президент Федерації Стронгмени України. Привіт тобі, Привіт, привітна. Слухай, а по-перше, я дуже рада тебе бачити, а ти постійно в дуже гарному настрої. Ти такий приклад позитиву, добра, сили, могутності. Хочеш запитатися, під чим я? Я під холодним лате з кокосовим сиропом. Тому я в хорошому настрої. Я так розумію, це популярне питання, під чим Вася? Ну звідки беруться сили? Слухай, а досить часто задають. Ну, окрім того, що ти фізична сильна людина, я пам'ятаю, декілька років тому ти пережив сильну ну, серйозну операцію, там сустав собі ставляв. У мене було дві операції в 2016 і в 2020 році по заміні суглобів кульшових. Це фідбек від спорту? Можливо, і так, але багато людей у відділенні лежало, які зі спортом не мали нічого спільного і також оперувалися. Слухай, ну я тобі скажу, ти, ти по-перше, фізично сильний, і ти реабілітувався так швидко, я навіть тобі заздрила, бо ми оперувалися yeah. в один час. Я навіть раніше, ти вже став, побіжав і uh -huh. надсилав фотки, як ти вже бігав, а я думав, вау, як це Вася no, робить. Ну Я вже фактично після другого тижня операції був в залі, потихеньку закачувався, так? І я можу сказати, що за рахунок фізичних навантажень. З головою потрібно, звісно, до цього підходити. Можу сказати, що я і дотепер проходжу реабілітацію, тому що час від часу, принаймні раз на тиждень, я намагаюся закачувати саме ту групу м'язів, щоб оцей м'язевий корсет це все діло мені утримував, тому що в маю багато таких думок людей, які оперувалися з такою ж проблемою, як в мене, але все рівно біли дискомфорт не пройшов після операції. Ну, от ми про це поговоримо. Тимоша, що ти вже багато років зі своєю командою займаєтеся тим, що до початку повномасштабного вторгнення реабілітацію військовослужбовців так, з 15-го року з 15-го. Це просто фантастика. Я дуже вам вдячна, тому що тоді мало людей хто розумів взагалі що відбувається, що вже така кількість поранених військових, яким потрібна фізична, ну і емоційна допомога. Ти а, почесний президент Федерації Стронгмена України. Зрозуміло, що ти депутат Верховної Ради, ти найсильніша людина. Як мінімум, в цій студії. Це точно жартую. А, не дивись так на мене, ну... мені стрьомно. Дякую. Um, скажи, будь ласка, uh, ти займаєшся зі своєю командою реабілітацією військових з 15-го року і після повномасштабного вторгнення на сьогоднішній день також. Ось тиждень тому пройшли змагання. Uh, як називалося Київ Незламний? Так, це комплексний захід. Uh, наразі Київ Незламний. Але е, буває, ми змагання проводимо під різними назвами, тому що у нас є громадська організація Звитяга нескорених і змагання проходять так само. Звитяги нескорених е, під такою назвою відбувались е, знов ж таки не, не так давно. В Івано-Франківську е, у місті Полтава е, в Житомирі проходили під назвою Сильні України. Це наш перший всеукраїнський тур комплексних заходів. І у нас. Саме під назвою Сильні України має дуже конкретну і благородну мету. Ми хочемо вийти на міжнародний рівень. Що це саме буде? Я би не хотів говорити наперед, тому що поки ми активно над цим працюємо, зустрічаємось з послом. Уже зустрілися за що, дякую Сергію Конюшко. єгору Чернєву, це моєму колезі. по по парламенту Олександр Лашин вони вже були на зустрічі. А з послом вже є певні напрацювання. А з послом однієї з європейських okay. країн. Тому я ж говорю, не хочу говорити okay. про цей проект, але загалом наш цей перший всеукраїнський тур він має чітку мету зробити фінал, е, організувати команду, відібрати команду за спортивним принципом. За спортивним принципом, підкреслюю, і поїхати. За кордон на міжнародний старт. Що це буде? Що це буде, поки що не буду говорити. І де це буде відбуватися, також не буду говорити. Під відою чого і в рамках чого. Це також поки що секрет. Бо ти знаєш, ми люди спорту, ми такі забобонні. Тому якщо сказати щось наперед, то воно обов'язково не збудеться. Хоча я, начебто, вже багато і так наговорив, але я не, я не сказав основного. Я не скажу основного і не скажу поки що. Слухай, ну я пам'ятаю, ти ж і твоя і, ну, і команда, ви вже були частиною, організаційною частиною Арнольда Класік, правильно? Так, тобто проходив в Іспанії в минулому році, так вау, тобто виходить так, що. Такі люди, як ти, ну найкрутіші, найсильніші, найрозумніші, потрібні на такому всесвітньо відомому, серйозному рівні. як, як Арнольд Класік. Ну, типу, Арнольд знає, що робити, але тим не менш. А, дивись, Наді, як, як, як воно все вийшло? Ми вже маємо не немалий досвід в організації подібних заходів, проводили не тільки українські. Турніри і змагання алеї світового європейського рівня. Наш рівень побачили організатори європейського Арнольд Класік запросили провести в рамках фестивалю Арнольд Класік Strongman, віддали нам майданчик, сказали, хлопці, робіть змагання. Будь ласка, майданчик ваш. Зрозуміло, що є там частина фінансова. Це потрібно все знайти. Якусь частину покривали організатори, більшу частину потрібно було знаходити через наших партнерів постійних. Поїхали, організували. Це дуже зайшло, дуже, дуже все сподобалось. Єдиний момент, шкода, що в минулому році, через ще через ковід. Не був присутній Арнольд Шварценеггер, тому що він фактично присутній на всіх своїх заходах, на всіх фестивалях. В Сполучених Штатах це на 100%, але потрібно сказати, що декілька років тому цей фестиваль він почав розростатися, і проводити його почали на різних континентах: в Австралії, Північна. Південна Америка, Європа вже декілька років. Якщо не помиляюся, з 2016 року, саме в 2016 році, вперше в Іспанії відбувся цей фестиваль. От не, не було Арнольда. От єдиний такий момент. Тому що, зрозуміло, що його присутність підтягує туди більшу кількість глядачів. Ну, але. Все відбулося, слава Богу. Так що працюємо далі. Слухай, а Арнольд же в принципі підтримує Україну. Я пам'ятаю на початку повномасштабного вторгнення. Ну не на початку, через деякий час він записав відео звернення до. Угу. Расистів, mm -hmm. типу, він намагався дуже коректно, інтелігентно донести до них, що вас обманюють, що ви в оману вас вели, бла бла бла. От ти його бачив, зустрічалися. От як ти гадаєш, він реально вірить в те, що росіяни? Ну, їх обманюють, і вони насправді такі добрі, щирі люди, які просто потрапили в таку складну ситуацію, з якої вони вийти не можуть, і вимушені просто підтримувати цю війну. Ну, мені важко е сказати, що в думках у Арнольда, але я сподіваюся, що людина е такої ваги, як Арнольд Сварценеггер, просто так відео записувати не буде. Тобто, це його чітке переконання. Хоча можу пригадати. Е Часи там початку 2010-х років, коли там він люб'язно приймав, звісно, подарунки. Навіть там і мій, так би мовити, колега Михайло Кокляєв. Йому дарував таку шинель Збройних сил Росії і, і Шапка Ушанка була також в подарунок. Але це на той момент. Сподіваюся, що думка помінялась. Я думаю, що він жодної фотографії вже не зробить з російським атлетом чи представником Російської Федерації на цей час. Ще є один момент, який мені дуже подобається у Арнольда, окрім того, що є чітка позиція щодо України і агресії Росії до України. Арнольд ще опікується ветеранами. Mm -hmm. У них так само ветеранів дуже багато, і спостерігаю за його сторінкою в інстаграмі, як вони це роблять. Вони це роблять дуже по домашньому і ми намагаємось фактично не можна, що копіювати їхню поведінку, але деякі моменти такі цікаві, ми беремо для себе. Тому що по завершенню нашого комплексного заходу ми завжди готуємо для ветеранів і пригощаємо, зрозуміло, що безкоштовно пригощаємо. Чимось смачним. Тобто, це відбувається нагородження після того всі переходять під намет чи під відкритим небом, де вариться плов. Mm. Там В Івано-Франківську це був куліш, десь Бограч. І ми пригощаємо, їмо, спілкуємось. Я ще бачу у Арнольда така цікава штука, коли він навіть сам стоїть на роздачі і розсипає. Ну, в їхньому випадку, це зрозуміло, що хот-доги класично, там і картопля смажена. В нашому випадку це ті речі, про які я вже сказав вище. Скажу тобі, що буквально нещодавно, можливо, ти ще не бачила в моїх соцмережах, там у Фейсбуці чи Інстаграмі, був я якось присутній в першому добровільчому шпиталі Браас. Біля Івано-Франківська, Івано Івано-Франківська область. І ми там попередньо... Ну, бачиш, там, де ти гори борониш. А, так, так, я ж постійно там. Ну, ми <періодично>, про це поговоримо. Так. Побувавши в тому шпиталі, у них там перебуває невелика кількість людей, невелика кількість ветеранів це фактично всі ті, хто приїхали на реампутацію або. Або десь потрібно щось підчистити за тими госпіталями, де трішечки щось неправильно зробили. тому що ти знаєш, що під час ампутації бувають фантомні болі. Це означає, що неправильно закінчили, або якось не завершили там, свою хірургічну дію щодо нервових закінчень. І ось там цими речами дуже якісно займаються. Домовились ми про те, що я приїду і буду готувати час від часу періодично якусь страву. От буквально півтора тижня тому я приїжджав туди, до хлопців наших ветеранів і готував таку страву китайські вушка гострі. І це все було в такій атмосфері. Ніби як майстер-клас, я розказував рецептуру. Зрозуміло, що до цього процесу підтягнув комусь огірочки, чистити, хтось почистив чесник, нарізав, хтось ще щось виконував, хтось розпалював вогонь, встановлював. Цю мельницю мельницю, таку на якій ми це все робили, і потім все всі разом під час діалогу ми це все куштували. Ось така практика також буває. І це також може бути хорошим, хорошим таким моментом психологічної реабілітації. І в принципі ми говорили про Арнольда Шварценеггера, який якраз робить. Опікується ветеранами спорту, ой, ветеранами війни, і ти зі своєю командою також ви опікуєтеся ветеранами війни. Ось через приклад, як. Робити ось такі зустрічі, mm -hmm. де в принципі емоційно відволікати хоча б якось людей, які отримали важкі поранення. Тим бачиш, якої чи може бути якась те поєднання між американськими ветеранами, тому що в американці воюють давно. В них величезний досвід, в них є вже навички і знання, як їх реабілітувати емоційно, фізично, фінансово, як їх пристосувати до життя звичайного життя. І у нас, у нас величезна кількість поранених, величезна кількість загиблих. І от що з цими пораненими, окрім ось таких маленьких проєктів, які ти вже робиш, що, що робити далі? Чи може бути якась кооперація, чи може, Хоп, я не скажу, знаю. Ну, буду намагатися сказати не, не, не так довго, коротко. Дивись. Різниця між нами і ними. По кількості, можливо, ми вже її дотягуємо, тому що вже на даний момент це вже перевалило кількість саме людей з УБД, перевалило за мільйон осіб. По кількості, можливо, так, але по умовам ні. По умовам, можливо, будуть зі мною сперечатися ті, хто говорить, що ні-ні ні, у нас медична реабілітація є, так вона є. Я не маю на увазі зараз медичну реабілітацію, Я говорю про свій напрямок. Я не залажу, знаєш, на, на поле на поле медицини, тому що треба потрібно для себе розуміти, що є реабілітація гостра, після того медична реабілітація, фізична реабілітація, і потім ментально, коли людей вже виписують з госпіталів і реабілітаційних центрів, їх виписують додому, і ось там їм потрібно. Проходити таку психологічну реабілітацію, або а можливо, і паралельно з фізичною реабілітацією повинна бути і така реабілітація, і саме в реабілітаційних центрах нам не вистачає. Ну принаймні, я не бачу повноцінних залів. Не говорю, що це повинен бути екстра класу елітний е тренажерний зал, але хоча б тому що є запит, запитів є багато від хлопців. Привезіть нам лавку жимову, привезіть нам гриф, привезіть нам млинці. Точно так само, і слава як Богу, і на фронт. запит є. Я буквально е перше відео, яке я виставив себе в Тіктоці, це попросив людей відгукнутися, тому що дійсно хлопці з фронту вони просять, вони хочуть займатися фізичною культурою там. Я отримав одразу шквал е, негативу і, і декілька Чому? коментарів. Що ви розказуєте? Там немає часу на це. Ні, є і для цього є е, конкретні випадки. Реабілітаційні центри, е, тренажерні зали, хоча б якісь, хоча б одна жимова лавка, один орбітрек, один концепт для веслування і гантельний ряд. І цього би було, повірте, достатньо один-два інструктора. Які могли би хлопцям показувати, як правильно виконувати і що саме потрібно робити, для того щоб їх захопити, щоб після того, коли вони вийшли з реабілітаційного центру, могли захопитися фізичною культурою і спортом. І саме для цього ми проводимо комплексні заходи і хочемо поставити це на рельси на постійні рельси, тобто, щоб ветеран розумів, що він наступного року, підготувавшись, зможе взяти участь. Там у двох, чотирьох чи п'яти э, турнірах, всеукраїнських таких комплексних заходах э, поставити собі за мету потрапити до команди чи Invictus Game, тому що ці проекти вони також є. От, ми, ми, ми ними зараз не займаємося. Invictus. все будуть якраз так, InVictus, Invictus і Warrior Games. Ми ними не займаємося, ми, але ми займаємося своїм напрямком. Фактично, те, те ж саме робимо. Ось для того, щоб хлопці тренувалися, потрібно створити базу. А, базу чого? Базу а, ветеран повинен розуміти, де йому можна потренуватися. Для цього ми також. Ну так, да, це ж спеціальні умови мають. Так, були, от ми так? разом з Сергієм Конюшком і Федерація ми подали проєкт. Навіть не, не федерація, ми від звитяги нескорених подали на грант, і ми виграли грант. Ми вже фактично маємо ці кошти і розробляємо додаток в телефоні. Робоча назва «Тренвет», тобто тренування ветеранів, де будь-хто з ветеранів може зайти в місто, знайшовши своє місто чи місто, в якому він зараз перебуває, там скажімо, Хмельницький, і він розуміє, в якому залі, за якою адресою і які тренера працюють з ветеранами. Наразі у нас немає спеціалістів такої вузької спеціальності, поки що вузької спеціальності, але це буде така досить затребувана спеціальність. Тренер реабілітолог. тому що ми абсолютно переконані, що в нашій країні є дуже багато спеціалістів в галузі фізичної культури і спорту, але немає на жаль дипломованих спеціалістів, які можуть працювати ще й з ветеранами. Тобто він паралельно працюючи в себе в тренажерному залі чи в мережі, десь. Чи в басейні, чи на тенісному корті, чи стрільба з лука, ну, тобто, ті адаптивні види спорту, які входять в програми «Інвіктуса». Тому, за моєї ініціативи, в, в моєму підкомітеті, тобто в Комітеті нації здоров'я, до якого я вхожу, мій мі, мі, мі підкомітет, де я являюсь головою, це психологічної реабілітації поранених ветеранів через фізичну культуру і спорт з моєї ініціативи зібрана робоча група, до якої увійшли представники Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, МОН, Міністерства справ молоді та спорту, соцполітики. Ось вже відбулася перша група, і завдання нашої робочої групи це створити, Боже мій, як вона називається методичку. Методичку і запропонувати цю е, методику для вищих навчальних закладів, щоб е, тренер чи студент, який е, провчився 5 років, на шостий курс міг обрати інтернатуру, так називається. Угу. Коли йдуть на інтернатуру, так, на шостому курсі, е, саме напрямок. Реабілітації. Робота з ветеранами, реабілітація. Це фактично той самий тренер, тільки зі знаннями психолога. Бо всі ми розуміємо, що ветеранська спільнота і спілкування з ветераном воно є досить специфічним. Потрібно розуміти, що, де сказати, як підійти, де можна пожартувати, а де не варто. І саме тому з'явилася така думка, і саме тому і працює. Робоча група для того, щоб ще раз повторитися, створити таку методу навчання ось таких спеціалістів. І коли ми складемо все це, що я сказав раніше: змагання, комплексні змагання кожного року, знання ветерана, де він може це зробити, спеціаліст, який може працювати з тим самим ветераном, і ми маємо що? Ми маємо мету ветерана. Бо знову ж таки ми всі розуміємо, що ветеран, прийшовши сюди в мирне життя, не завжди себе може знайти. Не всі одразу знаходять роботу. Вони не розуміють, що, що тут їм робити. Що, взагалі, відбувається? фізична Після... культура і спорт на наше переконання, і на переконання психологів і закордонних, і наших вона має чітку мету, вона дає мотивацію. І саме найголовніше – ціль, а ціль для ветерана в цьому випадку буде. Самоорганізація і потрапляння до е, національної збірної, яка може поїхати, тобто він може поїхати або на Invictus Game, або на воріор гейм сполучені штати, або ж на такий захід, який ми собі плануємо. Ось ти займаєшся ветеранами з 2015 року. З 2015 року У тебе величезний досвід. Ось коли ветерани приходять на тренування. От яке ти їм даєш таке перше правило тренування? Типу, що найголовніше для ветерана, який тільки прийшов на тренування, а, знову ж таки, в цьому є хитрість певна. А, можливо, і нічого не потрібно давати ветерану. Уже є великої перемоги, коли він прийшов. Просто сядьте поспілкуйтесь, заохотьте. Навіть йому, повірте, нічого не потрібно давати під час першого тренування. І такі випадки ми вже бачили під час проведення нашого комплексного заходу на оболонській набережні, коли приїхали хлопці з госпіталя, чотири е наших ветерана на візках, тільки буквально прооперовані. Я буквально відвернувся 5-10 хвилин. Я вже дивлюся, троє з цих чотирьох хлопців вже сидять на концепті і намагаються веслувати. Тобто вони самі знайдуть. Бо ще раз кажу, є декілька комплексних видів спорту, які входять в програму. В Invictus Game їх дев'ять адаптивних видів спорту. Це і веслування на концепті: аеробайк, жим лежачі, легка атлетика, біг, стрибки, хто може це робити. Тому стрільба з лука, тому вони самі себе знайдуть. А найголовніше його привезти сюди, тобто створити умови для ветеранів. Ось ти знаєш, дуже правильно сказав, до мене часто приходять наші захисники, і у них свої після фронту складнощі. У когось нема руки, у когось нема ноги. І Я намагаюсь. Зрозуміти, як правильно ось нам, людям, звичайним людям, спілкуватися з ними, і зазвичай, що мені хлопці кажуть, вони на позитиві. і Я не знаю, чи це є я кажу, їх... та нічого не вигадують. Да, типу, такого, та все, типу, я ж такий же, як я і був. Типу, навіщо мені там якісь спеціальні емоційно умови? Навіщо до мене якось по інакшому ставиться? Я такий же, я хочу уваги, я хочу говорити, я хочу сміятися. я Хочу правда, і тут я б хотів додати тут найголовніше. Це наша вдячність ветеранам. Побачивши ветерана, не відвертайтеся від ветерана, як буває, люди е -е, лякаються деколи Боже, побачив ветерана чи людину в військовій формі, а ні, краще я перейду на інший бік. Навпаки, зустрівши ветерана, подякуйте просто. Якщо ви бачите, що людина психологічно відкрилась, чи, можливо, зловили цей момент, потисніть руку або обійміть. Оце буде найкраще. Оце я постійно кажу людям. Обійміть можете Шичку просто нічого не говорити. Просто щось. слово дякую вам за вашу службу. Ну, щось настало того. Ну, бачиш, в тебе є досить з 15-го року. А, чому ти саме у 15-му році вже зрозумів про це, що це важливо, що це потрібно? А, тому що знов-таки ти Дивісно. ж борониш Карпати, ти більш далеко я, не до. Я, а ми, ми. Тому тут а, коректно, а, коректно а, завжди говорити: ми, це команда, це наша ти федерація. У нас багато людей над цим проектом працює. А ідея на той момент з'явилась у нас з Сергієм Конюшком, з президентом Федерації. А, як воно прийшло? Ми ще тоді на ми ще тоді на на той період не знали про існування таких проєктів як Invictus Game і Warrior Games. Капець. А, ми так просто, У нас цього була можливість. Були. Ти знаєш, що у нас е в парку Муромець є база тренувальна, і ми вирішили запрошувати туди хлопців. Коли ми відвідали вперше госпіталь, е познайомились з волонтерами. кажемо, послухайте, дивіться, хлопці фактично. Там лежать, провисають, які там, не, не сильно важкі, які, там, принаймні, на візках там, чи після ампутації вже якийсь час пройшов. А давайте ми, ми їх будемо тренувати. І саме таким чином якось і зав'язався зав цей напрямок. Ми ж тоді не розуміли, що це може перерости в, ціло, в цілу галузь реабілітації, там, чи психологічно-фізичної реабілітації для поранених втранів. Просто це було якесь таке покликання, ця думка з'явилася, і ми її почали реалізовувати. Слухай, ну якщо порівняти тоді, 2015 рік, знов таки, це 14-й початок війни, ніхто нічого не розумів, взагалі, що таке війна. У 22-му хоча б вже розуміли, ну, як, принаймні ті, хто з 14-го з цим пов'язаним, розуміли, що таке трагедія така може бути. Тоді, що відбувалося з ветеранами, і зараз. Ось є вже якісь там, я не знаю, що ти можеш сказати, от ми вже зробили, ми цим задоволені. Чи навпаки там весь цей час була така ну, затища, а якось намагання зрозуміти. А, а, а чим ми можемо бути задоволені? Ну, Кількістю проведених по, вами змагань, що... кількістю Ах... людей, які встали, поїхали знаєш, на warrior Знаєш Гімс. Ре, і... Певного відсотка людей. Ну, Окей, і, ну ви проводите там змагання, якісь я вас прошу, кому це потрібно, і що? А, а що ви робите реально? Ну, ось така реакція. Людей. Тому я би не, не став хізуватися тою кількістю людей, сказати, скільки ми чого провели. Ну, дивись, а... яка кількість людей була. Я ж тобі ще раз говорю. Дивись, так як ми говорили попередньо, ти робиш благородну справу, ти в цьому впевнений і ти змотивований цим. Роби і надалі, щоб не говорили з боку, а говорити будуть завжди, тому що е таких людей дуже багато, як їх називають диванні експерти, боти, е яких дуже багато, з тієї чи іншої політичної сили. Е починається травля з коментарями і так далі, з дописуванням. Е чесно, не звертаю на це увагу. Якщо я першим часом ще якось реагував, але це напевно відбувалося з того моменту, коли я тільки но став. Народним депутатом зачитав присягу, вже почався шквал. Тому до початку повномасштабної е, агресії і до того шквалу, який розпочався потім з тими всіма подіями і з нашими заходами, які ми проводимо, я вже став адаптований абсолютно. Тому що б не відбувалося, мене вже абсолютно це. Я на це ніяк не реагую, воно мене не подразнює. Ну, дивись, ось тиждень тому ви провели змагання Київ», Туди пройшло 250 учасників. З десятої ранку до десятої вечора а, ветерани війни приходять І не тільки, і військовослужбовці, не та тільки. члени їхніх родин. Так вот. члени їхніх родин, військовослужбовці і ветерани вони приходять на змагання. І ми розуміємо, що провести змагання це треба домовитися, знайти фінансування, організувати все це. Це ж воно не просто якось звідкись падає і. В даному випадку співорганізатори – це Київська міська державна адміністрація. Те, що відбувається під назвою Київ Незламний, що проходить на території Києва, це у співпраці з КМДА. Те, що відбувається з комплексних заходів під назвою Звитяга Нескорних, це може відбуватися будь-ким. У співпраці за патронавства міського голови того чи іншого міста, бізнес-структури наших партнерів, звитягани з корених. В даному випадку такий самий комплексний захід, який під назвою Сильні України, це співпраця з моїми колегами по фракції. Ось. І саме тому мають різну назву. Але фактично це одне і те ж саме. Нагадаю, що партнер проекту «Морщинська спорт перше правило тренувань. А, скажи мені, будь ласка, а, ти дуже часто було чути спочатку повномасштабного вторгнення, що Василь Віростюк найсильніша людина світу України, оборонить Карпати. Ш з чого це почалося? Чому на тебе гнали та продовжують періодично негатив насипати? З чого це розпочалося? Ну, потрібно сказати про, про те, що коли це все розпочалося, так, 24 числа. Уже о сьомій ранку ми були у Верховній Раді. Зрозуміло, що ми проголосували за декілька важливих 24-го. років. Важливих... 24-го. Вже 24-го. 24 ну ну так, зранку ну, а коли прямо. Розпочалося? Ні, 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 ну, розпочалося, правильно. Нас... Я маю на увазі, що ви всі приїхали в Верховну Там, Раду. О, о 5-й годині. Так. Uh, всі ми приїхали, і ми вже о сьомій годині, сьомій годині ранку, ми вже були uh, в, залі, в залі Верховної Ради, де й проголосували. Воєнний стан вийшов, uh, за, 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 зачитав Данілов, цю страшну новину для нас всіх. Зрозуміло, що ми всі були, як і всі, знаєш, Ось так. Ну, одним словом. Потім всім депутатам, особливо межоритарникам, був чіткий наказ висуватися до себе на округа. Зрозуміло, ті депутати, які, у яких була захоплена територія, відповідно, вони це не могли зробити. Мій округ знаходиться в Карпатах Івана Франківщина, 87-й. Велика частина десь відсотків 80, знаходиться в гірській місцевості, як би там не було. Потрібно це розуміти. І чітке завдання було ще раз повторюся межоритарникам. Люди, в буде велика кількість переселенців, займайтесь переселенцями. Фактично, те, чим я займаюся весь цей період паралельно із тими речами, про які ми вже говорили вище. Тому зрозуміло, що час від часу мене бачать в себе на окрузі: у Ворогті, в Яремче, в Татарові. В тому самому не буду називати назву курортного, скажу яблуниця-паляниця. Це села. Це села мого округу. Відповідно, люди зі мною фотографуються. Я ж людям не відмовляю фотографії. Ці фотографії з'являються у соцмережах. І от з перших днів з'явилися е, якраз такі коментарі, що Віростюк втік, тому що сидить на Західній Україні, і оберігає, охороняє Карпати. От ну саме з того моменту все і розпочалося. Гаразд, а як ти гадаєш, чому чи може я не знаю, як правильно робити так? От ти депутат. Я людина, яка голосує за депутатів. Що треба зробити, щоб у нас між нами був цей контакт, а не було ось цього негативу. Тобто, виходить, коли там ти приходиш до мене, я тебе персона... персонально знаю. Mm -hmm. і я знаю, що ти робиш. Я бачу, як багато ти робиш. Я бачу щирість, як мінімум з п'ятнадцятого року. Ви вже займаєтеся ветеранами, коли в п'ятнадцятому році взагалі про це ніхто не знав, і, і там 90% країни взагалі не розуміло, що, що є такі ветерани. От. Чому така прірва виходить? Чи це спеціально якось виходить, а хтось один на одного? Надя, ти знаєш, це, це якийсь такий негатив, накоплений роками, накопичений роками. І як це поміняти, мабуть, в ти... теперішньому розумінні ніяк, тим більше, що негативу і без цього вистачає, я маю на увазі, і без депутатів. Але все виливається на нас, на народних депутатів. Як це поміняти? Можливо, людям потрібно зрозуміти, що окрім народного депутата. У вас на окрузі чи у вашій територіальній громаді. Ну, як мінімум, є голова районної державної адміністрації, голова райради району, є голова територіальної громади, є староста, ну тобто є органи місцевого самоврядування, які повинні займатися це їх безпосередня робота. Але люди виливають свій негатив, тому що немає дороги депутат винен. А, щось там сталося знову депутат. А чому депутат не працює на окузі? Чому він це питання не може закрити? Якісь юридичні питання, яких багато є на окузі, комусь пенсію не виплатили. У нас є жінка, яка ходить до нас в приймальню, а, їй вже 4 роки не можуть виплатити 600 гривень. Я кажу, давайте ви не будете нікуди ходити. Ну я просто віддам своїх 600 гривень, але ви вже нікуди не ходіть. Вона, ні, я принципово доб'ю це питання, ходить в приймальню. Зрозуміло, ми робимо. Свого боку запити, е, на соцслужбу і, і так далі. І таких питань багато. Так от людям потрібно усвідомити, що депутат один на весь округ він не може встигнути фізично все зробити. Як говорив один мій знайомий, що всіх багато, а всього мало. Тому е, навіть ти е, працюєш багато на своєму окрузі і в одному селі. От молодець депутат, тому, тому що він нам допоміг там тих півтора кілометра навіть, там, дороги чи, а, чи вікна за своєї можливості там депутатської субвенції а, встановив в школі чи в дитячому садочку. А в сусідньому селі буде блін. Та він... він нічого не зробив. На жаль, воно так буде, тому що фізично ти не можеш охопити все. От зараз, як Верховна Рада, як ти як представник Верховної Ради, які питання для тебе, для, для країни, важливі, якими ти зараз займаєшся? Ну, Я вже сказав, що я займаюся, і що для мене важливо, як для депутата, тому що, зрозуміло, я не можу цікавитись всім на світі. Бо робота народного депутата заключається не тільки в роботі а, в залі Верховної Ради під час голосування. Зрозуміло, ті, хто можуть писати законопроекти, вони цим займаються. Навіть деколи подають якісь безглузді ініціативи, а, якийсь непотрібний спам. А, окрім того, що є робота в залі, як я вже сказав. Всі депутати входять до того чи іншого комітету, до свого профільного комітету. Зрозуміло, що задавши питання, як полюбляють деколи журналісти, задати питання, в якому ти не розбираєшся по бюджету чи в, в, в аграрній політиці. Ну, вибачте, я ще раз кажу: я входжу в комітет, і я є голова підкомітету реабілітації. І це є мій напрямок. Тому я сконцентрувався на цьому і намагаюсь це робити. Як вмію на даний момент. А, у тебе на, обе, на ручках дві та, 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 татуювання. Два. Це одне татуювання. Одне татуювання, Просто ну так. Да. Просто неможливо було От Так неможливо. це одне і те ж саме. Козацькому роду нема переводу. Коли це ти зробив це татуювання? В 16-му році. В 16. Чому саме вже тоді? Чому не раніше? Чому не тільки зараз? Як ти бачиш, тут ініціали. Моїх дітей Адам, Олег, Олександр. І така ідея з'явилася під час того, коли тривала вагітність. Я собі подумав, якщо дай Бог, народимо, все, все буде добре, пацан буде здоровий, ну все-все-все класно. Я собі наб'ю саме ось це татуювання з ініціалами. Якби з нагоди народження третього сина і з нагоди м, того, що в мене. Є три і воно так гарно лягає якраз. Повертаємося ще раніше. 91 рік. Тобі 17 років. Україна стає незалежною. Ти тоді, молодий хлопець. Ти розумів, що, що відбулося? Ти вже і в Радянському Союзі. Ти і відчув ось цей перелом, коли Союз розвалився. І тепер ти відбудовуєш, займаєшся ветеранами, які боронять нашу країну. Можу сказати, що нам тоді незалежність просто прийшла ось так в руки. І тоді, мабуть, якщо не всі, то більше більший відсоток людей не усвідомили наскільки легко нам це вдалося. І на жаль, ми тепер повинні це відчувати всі разом. А чому вона що саме могла... та незалежність, яка прийшла тоді, нам її ось зараз потрібно оборонити? Чому воно так було? Ну тому що фактично воно ж все пройшло безболісно. А мало що без болю пройти? Чому воно мало. Чому, чому воно тоді мало ну, тому, якось? Тому що нас просто відпустили, якщо, якщо послухати наших опонентів ворогів. Просто вони нас відпустили, бо на той момент всі були розгублені. А цього вони не хотіли робити, тому нас це наздогнало тепер. Це так само, як е, наші майдани, окрім. Останнього Майдану, на жаль, 2004 року Майдан. Ну, і на щастя, і, можливо, на біду прийшов без крові. Тому що все мало ще помінятися тоді, наскільки ми всі говоримо, так, що після 2004 року прийшов щодо влади. Віктор Андрійович і всі, хто були біля нього, не відчули, не відчули цього. Це ну, пройшло безболісно. Ейфорія була тоді така. Повір мені, що наприкладі, навіть ветеранів, отримавши болючі травми, вони набагато усвідомленіше сприймають життя і цінність життя, ніж просто коли ти народився і живеш в, в тепличних умовах. Ну, дивись, виходить так, що в принципі треба отримати, не дай Боже, якийсь то біль, якісь то втрати, щоб починати цінувати те, що в нас є, те, що нам просто дано, там, я не знаю, все світом. На мою думку, так. А, гаразд, от а, сьогоднішній день, 24 24 серпня, день незалежності України, 2023 рік. Ти як депутат, у тебе троє дітей: а, дружина, сім'я, мама, тато, які там допомогли мені якось. Дякую їм. Що ти бачиш, що ми ще маємо зробити? Ти як депутат, а, як президент Федерації Струнмена України, я як а, а, журналістка, волонтерка, спортсменка. Як ми всі інші, що ми маємо зробити, щоб ось отримати цю незалежність для. Дивись, якщо справа, та якою займаєшся ти, вона є важливою, тому що окрім журналістики, ти ж волонтериш. Ти волонтериш. І волонтерила до. І сподіваюсь, будеш робити це і далі. Тому що ти вже знаєш, як це робити. Знаєш, як це робити правильно, в тебе вже є дуже багато. Друзів, яких ти просто покинути не можеш. Точно так само я на своєму прикладі. Захопила мене ця справа, і зрозуміло, що буду займатися цим, поки в мене вистачить, вистачить сил на це і можливостей. Тому що можливості насправді нам ніхто не дає. Можливості ми собі створюємо і шукаємо самі. Пояснюю багато разів нашим переселенцям на нашому окрузі. Немає якогось місця складу, куди дзвонять. І кажуть, там шановний Василь Ярославович, заїдьте, ми вас підвантажимо, щоб ви мали чого роздавати. Ні, це не так працює. Це все потрібно своїми ножками, ручками. У нас немає можливості платити окремо водіям, вантажникам. Ми це робимо самі ну, в разі. Нашої волонтерської діяльності. Я сижу за кермом сам разом з Сашком, Кушлуком, моїм помічником. Ми вантажимо, розвантажуємо на фронті, незалежно чи це трішечки далі від а, лінії, чи це, чи це безпосередньо на, на передових. Все ми робимо самі. І тому, а, знову ж кажу, на своєму прикладі, що потрібно робити після 24 серпня? Не зупинятися. У своїй справі, до, до нашої спільної перемоги, ми часто знов таки потрапляємо в ситуацію, коли вже ми всі люди втомлюємося, і це нормальна історія. Емоційно. Я і зараз втомлений. Але ти той позитив. Просто я кажу: я зараз втомлений, але, але я не жаліюся на це. Я не скаржусь, тому що завжди говорю, що є люди, яким набагато важче, ніж нам. Нам, нам ще нормально, навіть в режимі, а, в режимі нашого життя. А ось там, там, де немає кондиціонера, там, де немає душу кожного дня, можливо, і не кожного тижня. Там, де дуже спекотно, там, де постійно прилітає, де постійно потрібно їсти землю, вгризатися в неї, ось там реально важко. Тому просто так нам важко, але ми, але ми робимо далі нашу справу. Ну а як от бути з тим, що О, такі останні питання? Я дуже рідко виїжджала там за кордон за цей час, і я часто чую, і бачу, люди кажуть: от ми бідні, ми поїхали, і зрозуміло, що ми всі бідні. Комусь треба було за покинути домівки, комусь треба було поїхати. Не дай боже хтось втратив близьких там свої апартаменти, чи ще щось. Це все трагедія страшна, але слава богу, є люди, які і виїхали, і слава богу, і живуть, і в них тут -ту -ту -ту! більш-менш. Все нормально, складно за кордоном складно. Це не свій дім, це не своя хата, це все зрозуміло. Але часу чую, та, та все, от там політики, чиновники, і ти не так волонтериш. А коли контрнаступ, а коли завершиться війна, як нам відсторонитись від всього цього і сконцентруватися на тому, що треба? Чи не треба? Чи кожен має отак от в розі жити, як він хоче, і якось ми припливемо до Ти тимеш, як сторонитися від тих думок? Як взагалі налаштувати нас всіх українців на нашу спільну працю? Тому що віримо в ЗСУ, це дуже гарно. Гарно вірити сидячи в студії в комфорті, в кондиціонері ну, Ти сама розумієш, ну навряд чи ти вплинеш на думку людини, яка спочатку, спочатку повномасштабно сидить чи проживала на західній Україні, а більше того, знаходиться за кордоном. Ну ти його не переконаєш, якщо до цього моменту... Свідомість його не прокинулась. Тут, тут є тільки один випадок. Ти і сама це прекрасно знаєш, тому що ти переоцінюєш своє ставлення після того, коли ти приїжджаєш звідти. От тільки перебуваючи там, там, ти розумієш, наскільки це важко, там, хлопцям і дівчатам. І чому супер важливо всім займатися тут. Ну, не даремно говориш, що. Логістика і забезпечення одного солдата, це там вже там доходить там від 7 до 10 людей, які працюють ту на одного військового, який знаходиться там. Тому, повірте, роботи вистачить для всіх, і тільки не даремно ж з'явилися ці слогани: разом ми сильніші, разом ми сильні, разом до перемоги, бо воно насправді так є. І тільки тоді, коли ось ми всі, коли ми всі вкупі, коли ми всі одним єдиним кулаком. Отак, коли кожен окремий пальчик дійсно, так як ти кажеш, а що я сама зможу? Та ні, ну просто долучись ти сама, долучись до когось, до якоїсь організації, благодійного фонду чи організації громадської, благодійної і просто допомагай. Внеси свою маленьку часточку. Ми ж завжди так пишемо: ми не, не пишемо, от наш величезний вклад в нашу спільну перемогу. Ні, внесли свою маленьку частку. В нашу велику спільну перемогу. О, ось тут потрібно поміняти. Якою ти бачиш нашу Україну? Ну, звісно, вільну, незалежну, квітучу, коли ти можеш спокійно приїхати і випити кави в Маріуполі біля драмтеатру. Я пам'ятаю, дотепер ми згадуємо а, ту кав'ярню «Ветерана піца де ми полюбляли пити холодну каву. Коли ти приїдеш, не знаю, на берег на берег моря чи в той самий Крим. Не сильно полюбляв туди їздити, але все одно він наш, його потрібно повертати. Хотілося б ножки замочити в море. Там донесли чудове місто. Звісно, в перспективі би хотілося туди а, прийти і сфотографуватися біля того футбольного м'яча, біля стадіону. Водичка там ще йшла. Mm -hmm. Але його ж вкрали. Да? Ну, наскільки я читав. Той м'яч. Ось такою. Сьогодні 24 серпня. І ми всі маємо кожен день, кожну секунду робити щось для нашої перемоги, щоб зберегти життя наших захисників хто як може. А потім вже будемо розбиратися, хто що зробив так, не mm -hmm. так. Так що дякую тобі. Зі святом нас усіх. Дякую нашим захисникам. Слава Україні. І мирного нам неба. І мирного Надуває. нам неба. Щоб не прилітало а, з вами був проект Надя Васіна на шоу Василь Вірастюк. Почуємося через тиждень, працюємо над перемогою.